Вітаємо вас, дорогі браття русини. В ефірі програма «Русинські знаки в історії». У нас нині у гостях Семен Деяк і наша любима народна співачка Мирослава Кобенець. Вітаю вас. Добрий день. І так, в історії русинов русини лишали все свої знаки. Коли був, що робив, що казав, де що поклав. Обично русини то строїтелі, пів Європи построїли, пів Росії. А який ваш погляд на історію русинську? Де ви бували? Які ви знаки в своєму путешествію лишили? Ну, давайте я начну мало з історії, хто я такий, откуда я і що себе представляю. Родився я на селі Онок Виноградівського району. Село старое у нас, доста, йому вже десь 400 років. Жили ми в центрі села, у нас була хижа, котру ще дідик мій построїв. Дідика я дуже добре пам'ятаю, бо він жив довго, аж до 72-го року, і було йому 86 років, коли він помер. Хижа у нас була невелика, файна така, по сільським міркам, сотини були великі. Жило нас у хижі там, вначалі нас було 6. Я жив, сестра Аня, нянько, мамка, дідик, і якийсь час у нас квартирував місний священник, Глеба, фамілія його була, от так я запомнив. От. Коли мені стало 4 роки, ми переїхали у Севлюш до Виноградова. Тато там отримав назначення, він закінчив Львовський політехнічний інститут і став викладати в Виноградівському політехнікумі. А мама була вчителькою у школі-інтернаті. Учився я в 8-й школі, потім поступив у Виноградівський політехнічний технікум, закінчив його в 80-му році. І з 80 до 85 я вчив у Ленінграді у воєнному училищі, у строїтельному воєнному училищі. Потім отримав назначення в Сибір, Новосибірськ, Красноярськ. І донині я живу там, у мене там сім'я, жена, діти, 2 хлопці. Вот. І чудесно, як то ви за той час не забили русинський язик? У вас він такий чистий, такий свіжий, як будто би ви і не покидали ніде наш край. А ви знаєте, а от він ся і лишив на тому рівні. У вас він ся то і міняє, ви тут живете, він ся міняє. А у мене він як був, як я його запомнив, як ми вдома говорили в ті роки. Я навіть зараз приїжджаю, коли в село, починав з людьми говорити. Подеколись надумав, навіть сміють. Кажуть, синку, у нас так уже ніхто не каже. Набралися других слов. Ну так, вже другі, і вже якісь слова забили. І от... Зато ми любимо говорити з американцями, теж русинами, котрі теж сохранили старі слова. У них ще мають другий язик, як а у мене. От у Росії, де ви були, вас признавали за русина? Де ті знаки, котрі ви вирішили за собою там, аби історія зафіксувала? Той був Семен Деяк. Ну, знаєте, от про Росію конкретно, як вам казати? Знаки я лишав уся, де тим був. За своє життя от сталося так, що після служби в армії в 2002 році я вийшов в відставку. В званні майора, мені було 41 рік. Молодий чоловік. Ну, так все стало, що, видите, наші війська розформували. Строїтельні. Да, строїтельні війська, тепер їх не є. І от... А ви повної енергії? А я повної енергії. І я став робити. Опит воєнний, воєнна потяж? Ні, опит воєнний. Суть в тому, що я закінчив технікум, воєнне училище по одній спеціальності. Електроснабження промишлених об'єктів. І я, як вийшов на пенсію і став їм робити на гражданці, скажімо так, в моїй житті ніч не поміняло. Но тобто я як робив на стройках, так де і сте продовжував. були, все сте могли чути.
Но часто сте не чули русинські співанки, якими тепер награждає нас русинов наша народна співачка Мирослава Копенець. А у двох словах, а ви молодша, але думаю, ви теж вже знаки свої лишили в історії русинов. Попробуйте вспомнити, де вони стоять тут і знаки. Ну, знаєте, один із знаків через Семена. Тому що, як він мені розповідав, що куди б не йшов, усяде з ним русинська співанка в його душі. Я хотіла вас, Семене, зазвідати. Мамка з вами усе по-нашому говорила з самого дитинства? От лише по-нашому, от ми у нас вдома, от як я з вами зараз говорю, от ми лише так і говорили. А русинські співанки співала вам? І ой, дуже, ну, у нас, часто співали, особливо в застолі, коли були гості, спершуся гостили, а вже коли ми посиділи, ми ся розговорили, дуже файно всі співали. У няня була любима співанка, добре тому коса косить. От по сей день. Це класично для цілого Да. світу. Да. Коли вам так, що в цій пісні є таке слово, я не зустрічав у других народів. Тому добре коса косить, кому мила їсти носить. Да. І моє би так косила, якщо б мені теж мила їсти носила. Настільки глибока філософія, я думаю, зато вона й була така і у вас, і у всіх нас ця пісня. А як вона красно звучить в виконанні наших співачок. А ще яка у вас любима співанка? Ще люблю «День-день, білий день». О, то наша битярська. Вставай, дівка, Почти подиви. національна. Да. От пару років тому назад я ся познайомив з Мирославою, вона мені подарила свій диск із своїми піснями. І от І він все у воскресив. мене настольний вдома, і я собі скинув на флешку, і все, всюди, куди їду, і там, ілі перед сном, ілі в путі, коли довгий путь. Вона мала такий має муштрує по-воєнному. День, день, білий день. То файно звучить. А є много різних звучань, я і рокові виконання вже чув, то і от, обично- якась наша група, то і Закарпатська. А маємо, слава Богу, і 15 груп. Ну. Просто не всі вони, і ще як по слову Мирослави Копенець, не всі ще владіють добре язиком і так, коли маленько міняють слова, що її як національну співачку, так, то Ну так, болить. да, вони більш на українській мові говорять, співають, тобто, Ми все кажемо, люба пісня красива, але вона має співатися в оригіналі. А який ваш момент, що, наприклад, якщо позирати ви лише за знаками Семена позираєте, а я кажу, а де ваші знаки? Ну, Вони на ну, сценах, вони в школах з дітьми, а ще декотрі ми не знаємо. Ну, Семен казав, що включав співанки наші русинські навіть на вершинах тих гір, високогір. А десь ти були? ой, ви знаєте, я в многих містах був, зараз розкажу предісторію. Тобто, після служби в армії я ще поробив років 10, а потім я себе познайомив із Федором Конюховим. Самый выдающийся на постсоветском пространстві путешественник. Він мій друг тепер. Він в 10-му році прийняв православний сан, він є священником православним. І от якось я увидів в інтернеті, що він збирає команду на яхті з Нової Зеландії через мис гор на Фолклендські острова. І я якось набрався смілості і кажу, візьміть мене з собою. Мене довго договоряли, кажуть, ти не готовий, там більше місяця нон-стоп через Тихий океан. То морська болезнь може бути. Ну, морська, то діло таке, день-два і вона проходить, потім привикаєш. Ну і, коротше, я їх уговорив, і вони мене взяли. І от з тих пор я от кожен рік їжджу то на яхті десь в океані, то на лижах на полюсах. Я був на обох полюсах, на Южному і на Северному. Потім я з Федором, ми сходили в Ефіопію. Він придумав такий проект 9 височайших вершин Ефіопії. А Ефіопія православна страна. Православна. Да. 1700 років православ'я там.
Вони тим дуже гордять. І от ми побували в Ефіопії. Зараз мався. Спомните. Да. І от то був перший мій опит в горах. От до чого я веду. Гори дуже тяжкі, такі мандри тяжкі. От там, І жаркий клімат. ну, і там різний клімат, він різко міняє. Годно бути в предгор'ї до 6 вечора жарко, а після 6 натягуєте на себе все, що є. Такий холод. А як ото можеш переносити таке? Ну от так, то і люди ся готують до того. Я Люди ся розумію. готують, тренування, много ходять, постепенно. Йде акліматизація, спершу на малі гори, потім на вище. Потім, коли йдеш на велику вершину, і ти починаєш там 2-3 тижні акліматизація йде. Тобто ти ходиш вверх, вниз, постепенно організм привикає, і тоді ти йдеш вже на шторм. Резкий підйом може бути Ні, резко исключено. Во-первых, організм не видержить. не видержить і летальний ісход обезпечить. Ну, не страшно кидати з собою священника в путь. Десь спочив, то там. З Федором, да, ми були і на Гімалаях ми були, і Ого. і Ефіопію ми пройшли, і на остров Пасхи ми їздили, Боже. і 3 рази на Мисі Горн ми були. Та ви півсвіта обійшли. Ну, півсвіта ні, ще, але четверть вже майже є. От. І от якось я ото никав, а всі носять з собою державний флаг. Ну, тобто Росії, України, там, Америки. І я вирішив для себе, а чого я, ну, Не лишити знак наш. да, і я ся познайомив років 5 назад з Петровцем, Іваном Юрійовичем, Покійним. нашим класиком, Уже да, покійним. І він мені подарив маленький флаг русинський. І я по аналогу заказав їм собі великий, нормальний формат флага, стандартний. Потім я знайшов в інтернеті герб свого Севлюша Виноградова. Зробив їм теж формат флага, герб, написав зверху Виноградова, а знизу по-мадярськи «Ноть Севлюш», як у нас то прийнято. І ще мій тепер другий родний город – то Красноярськ. Я там живу вже більше 30 років. І от я всі 3 флаги, куди я приходжу, є яка знакова точка, яка для мене существенна. Ну, я роблю фотографію з таким флагом, тобто лишав отакий знак. Не пишу «Туй був Сима» і серце там із стрілою не врізаю. А от просто я зроблю флаг. У мене є флаг на Северному, на Южному, на мисі Горн, на вищій точці Аргентини, Южної Америки. На вищій точці Африка. На конечных точках, ну, мыс Доброй Надежды, мыс Челюскина. Ой-ой-ой. І Як прекрасно. Там по порядка 10 таких знакових точок, котрі я. Та нашу передачу можна було назвати «Тут були русини», а ведь наоборот. Русини були всюди. Так воно і є. Так і є. Чудесно. Навіть у нас в Красноярську є сліди, ну не можна так казати, що зовсім русинські. У нас жив декотрий час Ярослав Гашек в Красноярську. У нас є пам'ятник погибшим пленним мадярам, котрі теж там були. Тобто навіть отакий знак. Де передвигалися люди наші. Да. Потім, зараз вам розкажу інтересну історію. У нас вдома є такий малий архів, і я там колись копав у ньому і знайшов старі там. Ну, там Біблія стара була, там якісь журнали старі і документи. І там було свідоцтво о рожденні по-американськи. Ну, тобто американський сертифікат такий, виданий в церкві города Вілкіс-Барі, котрий в Пенсільванії, де мій дідик колись робив там на шахтах. І от свідоцтво о рожденні його дочері, моєї тітки. Или стрейной, или...
или хто там ще в нас є? Уйна. Я точно не знав усю класифікацію, Кося як вважає. И вот мы с сыном путешествовали по Америке. Кажу, сынок, а давай мы... Во-первых, у нас дві точки були. Ми хотіли попасти в Пітсбург, в музей Енді Ворхола. То русинський город. Русинський, де похоронений перший губернатор Подкарпатської Жаткович. Русі. Да, і похоронен наш родителі і сам Енді Ворхол, котрий із Словакії, ну, з теперішньої Словакії. Ну, тоді була русинська земля. Да. И вот мы сходили в музей, шикарнейший музей, 7-этажное заброшенное производственное здание перетворили в музей. Боже, слухаю вас. Може, десь Мирослава, ви нам поможете і ви зробити в нас в Ужгороді музей русинської культури. Так би нам го треба. Так би много маємо таких вещей, щоб указати і документи, і книжки, і танці, і співи, музика, і лічності. Як думаєте? Знаєте, кілько думав за наших людей русинів, знаєте, як діаманти. От кожний світиться то душевним тим світлом, кожний приносить у цей світ, у якому ми живемо, багатство духовне. Лишає знаки. Знаєте, удивительно, що одно діло пройти путь, друге діло лишити там заметки, давно казали зарубинки. І колись у нас по Ужгороду йшла засічна лінія між Болгарією і Моравським царством. Так наша ротонда Ужгородська – це нека границя між двома державами. Як нам приємно, що в Ужгороді є така історична, якби отметина, знак. Ми будуємо храми, собори. Ясно, коли ми будували ці собори в Ужгороді, ми не думали зробити його просто собором. Це по нашому замислу мав бути символ возрождення русинов, культури, історії, традиції. А тому ми теж свої знаки кладемо, але май намся любить, коли знаки кладуть представники культури. Я удивляюся і благодарний Богу і вам, Мирослава, за те, що ви не лінуєтеся такі знаки класти, тільки концертів, тільки зустрічей, а з дітьми, а розличними такими групами людей. Казало би синич, але в результаті унікальнося люди так обратилися до грузинської культури. І я вам кажу, і ваш Семен, ви нам не як некий, каже Мирослав, діамант, котрий пішов по цілому світу, а не зачах, не стимнів, а світитися великолепним знанням русинського язика. Хтось думає, що русинський язик – це кажуть, язичіє, діалект. Діалект, котрий має 300 тисяч слів, да не складе нині ні один інститут язиковий, ні один. Мало того, в нас є граматики, академічне видання, яке я видав із групою наших, другі граматики виходять. Ми кажемо, давайте, робіть, бо граматика русинського язика, чому вона цінна? Бо ми не мали довгий час потреби мати граматику таку вже вичищену, бо вона завжди ограничує. А оскільки не є якихось строгих правил, язик живий, він жиє, він торжествує. І те, що ви говорите, пройшовши через світа, це означає, генетично русини мають записаний на генетиці свій язик. Ви не чули так, коли що десь у Росії, десь або десь там в Києві ми чуємо, по-нашому говорять, і вдруг так ти тепло на душі. Такое сте переживали? Так, було. Я якось їхав під Новий рік із Москви з сім'єю. А білетів не було, ми лише плацкарт купили. Я з дітьми і їдемо, і вдруг, вже всі, повний вагон, бітком, і всі з Москви йшли вже на Різдво домів. Тобто наші гастарбайтери в основному, і той заходить один і кричить, проводниці каже, я ж вам русским язиком говорю, у мене парна порвана. Да. И після того, я помню случай в Ужгороді теж, виходжу з самоліта, ще літали, Москва, Ужгород.
Виходжу, і перше, що я чув, зустрічав одну тітеньку, там її цимбурашка, кажуть: Маріко, пойте, укажемо вам, якісь ми вчора кофе пили. Розкажемо вам, якісь ми вчора кофе. Пойте. Пойте, каже. Пойте. Ну, А обично всі розуміють, що пойте, значить співайте. ну да. А пойте це імператив, пойте знову, ідіть зі мною. Ви розумієте, що я говорю. Ай, ну, Ви то розумієте. Ми то розуміємо і парно, і пойте. І пойте. Никайте, знайшла таку дуже стару книжку вдома. Ці ось якої виділи Семене. 1930 рік, Зорниця, читанка. Ну, конкретно таку я не видів, звісно. А які сте виділи Ну, книги? от я кажу, у нас от тут вдома були і старі журнали видавалися, котрі ще довоєнні. От тут у нас, ще пам'ятаю, фотографії Ужгорода, Мукачева, там старі. Десь тут журнал і є. Потім церковні книжки. А які старі. маєте? От я... Псалтир, бачите? От Май більше псалтирі. Да, псалтирі майже. Мій дідик усе знав, що читав псалтирю. Ось навіть коли когось болів, а він якось читав псалтирю, і якось тим людям легше ставало. Ну, это раньше Я такое чула от мамки. релігія була так під запретом таким. Вот. Я пам'ятаю, навіть в дитинстві, коли ми ходили колядувати, учителів заставляли патрулювати по селові. щоб Да. обширно. То був Або- ганьбливий. Не, ну учителі все одно снисходительностью относили, вони нас не замічали, а ми бігали там то по всьому світу, то Рождество Твоє, Христе Боже наш співали. Колядувалися, ай? Ой, ви що, я обожав. Ай? Я, І одівалися в шаття Ні, такої? ми лише колядували. І звіздовість ми із Бетлегемом ні. Ага, але А все одно? лише от, як перший день, коли бігають, то діти от двора до Но двора. моє дитинство повно є. Звіздов, із церковців, і ходили навіть губи, або то ті, що носять вже костюми. Ну, Бетлегем. Бетлегем, я до того пам'ятаю так, і був у нас організатор, то ціле село колядувало. І коли нам кажуть, що ви знаєте, сюди прийшли визволителі, туди не знайшли, та то ж люди знали читати по церковному. Нині лише високого світу має той, хто знає читати. То всі люди готові були участвувати у народних таких представленнях, виставах. Все село співало. Люди були співучі, це були живі люди. Так, може не було десь там яких багатств, якісь там спеціальні багатства. Но у кожного бідняка в Русинів були 2-3 корови, це був бідний чоловік. 5-6 мав вже казда і так далі. Нині у нас вдома в селі, в Закарпатті, в кого має одну корову, це вже багач. Останні люди Та й чекають, не є вже корова, коли їм вже. привезуть голландське молоко із порошка. Дожилися. Так колись ми жили ліпше, давно це тепер. Я відповідаю, нині так же, слава Богу, маємо многое, но питання русинов завжди було на вищому уровні. І до нині привів вам, що ми це питаємо, народ виділяє много грошей іменно на питання, не шкодує, знає, що ліпше питатися добре, чим потім платити за гомбічки гроші. А у ваших піснях, коли це прослуховується, тот жизнеутверждаючий ритм.